повідомлення Київської міської виборчої. Відсьогодні я заявляю, у місті Києві оголошується нульова терпімість до корупції. Ми проведемо аудит функціонування міської влади і тих послуг, які вона надає киянам. Я не обіцяю, що вже завтра в місті наступить рай. У нас дуже багато проблем, які нам потрібно вирішувати всім містом. Але найголовніше для кожного міста, щоб воно було зручним і комфортним для кожного із мешканців. Ми будемо підтримувати ініціативу і самоорганізацію киян, підтримувати дії кожного для нашого з вами міста. У співпраці з президентом, з фракцією «Удару» та інших демократичних сил у Верховній Раді ми зможемо втілити в життя програму змін, яку підтримали більш ніж третина мешканців міста Києва.